Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні нашим гостем стане людина, яка вже була в цій студії, так, але не гріх її ще раз запросити. Чому? Тому що, ну, я думаю, ви помітили, що я достатньо часто намагаюся запрошувати людей з дуже такого важливого проєкту «Inform Napalm», який не існує з 2014 року. Це люди, які вели інформаційну війну тоді, коли для більшості населення нашої країни війни в принципі не було. От тому, звичайно, вони виявилися одним із тих, хто були дуже навіть готові до 24 лютого і зараз виконують теж величезну кількість дуже важливої роботи, осінтаналізу. Ну, от, власне, тут на днях у нас був Михайло Макарук, речник цієї спільноти, то, в принципі, ми з ним про це поговорили. А сьогодні у нас буде якраз людина, яка є от, ну, одним з головних провідних, так би мовити, мізків цієї всієї структури. Тобто аналітик, людина, яка займається осінтаналізом, людина, яка, власне, і робить ці дуже цікаві, збирає ці дуже цікаві факти і інформацію, з яких потім, власне, можна робити дуже важливі висновки як нашій розвідці, нашим військам, так і всім небайдужим громадянам, які цікавляться, що ж дійсно відбувається на фронті, на війні і навколо неї. Тому сьогодні нашим гостем, повторюсь, стане провідний аналітик спільноти «Inform Napalm» Антон Павлушко. Привіт, чи ти мене добре чуєш? Чи все ок? Так, я тебе добре чую. Доброго дня. Агінь, дякую дуже, що знайшов час приєднатися. Знаю, що ти людина зайнята, але дуже приємно, що ми тебе знов вичепили в твоєму щільному графіку. Ну, власне, про що можна говорити з паном Антоном, як не про осінтаналіз, тому що ця людина, ну, по-перше, я вам раджу, підпишіться на його особистий Facebook, де він викладає дуже багато цікавої різної інформації. От, ну, але зараз будемо говорити, звичайно, про його здобутки за останні місяці, тобто якісь цікаві моменти, речі, які він знаходив і про які варто поговорити. Ну, давай розпочнемо, чого Антон постійно публікує абсолютно унікальні штуки, забавні, от як в Росії там якісь чергові нові там захоронення, люди, хто там загинув, якісь форт, ну, тобто реальні докази ефективності Збройних сил України. Давай тоді поговоримо про такі собі певні результати, якщо так можна говорити, тому що, в принципі, наш наступ ще не припинився, але от починаючи з 29 серпня, коли офіційно ми заявили, що Збройні сили переходять в контрнаступ, от давай спробуємо за ці півтора місяці осягнути от такі певні результати по втратах у росіян. Що ти цікаво побачив? Якісь тенденції, якісь люди, історії? Ну, все, що ти знайшов. Було б дуже цікаво тебе послухати. І, думаю, не тільки мені, насправді. Окей. Ну, так, ти вже зазначив про 29 серпня. Я так само думаю, що така активна фаза, вона почалася десь в цих числах. І я тоді розпочав у себе в Фейсбуці таку рубрику. Я її назвав «Буря в Херсоні». Тому що з самого початку всі ми принаймні думали, що це буде йти мова про там швидке звільнення Херсону, але якось вже через декілька днів я побачив, що щось тут не так, мабуть, все-таки буде удар ще десь або ще кудись. І вже 3-го, 4-го, звичайно, ми всі зрозуміли, що мова буде йти про харківський напрямок. От, і от ви знаєте, є багато людей, які дещо скептично ставляться до інформації, яку публікує український генштаб з приводу російських втрат. От, але от якщо проаналізувати показники, які вони показують, то в принципі там от деякі події на фронті вони читаються. Ну от дійсно, там декілька днів ми можемо дуже активно працювати по російській автомобільній техніці. Ну це значить вибиваються якісь колони постачання. І потім через декілька днів у нас дуже гарні показники по знищенню російської артилерії. Це значить, що десь щось кудись не доїхало. Це значить, що десь так, в полі залишились наодинці там російські гаубиці, і по ним спокійно відпрацювала українська артилерія. Те саме можна говорити іноді там про танкові такі, ну, маленькі курські дуги. Іноді у нас бувають 3-4 дні такої дуже активної фази знищення російської бронетехніки. Потім 3-4 дні пауза, коли ми збираємо трофеї, ну, ставимо блокпости, зачищуємо територію. І в цей час все одно паралельно працює дуже активно наша артилерія по автомобільній техніці. І потім наступні 3-4 дня активності на фронті. Ну от у нас поки що у нас зараз, наприклад, таке більш-менш, ну, скажімо так, затища маленьке, але це значить, що скоро знову підуть активні бойові кількість, да, активні бойові дії. Ну, наприклад, якщо подумати, що от за всією статистикою, якщо глянути, то у нас там влітку знищувалось приблизно по 30-40. Ну, іноді 50 одиниць ворожої техніки. В місяць? Ні, за день. За день, да. За день. Ну, тобто, дивіться, там же можна складати всю техніку всі. Тобто, ми складаємо туди всі БПЛА, збитий танк, якусь там, незрозуміла, та, там спецтехніка. Ну, спецтехніка там мається на увазі здебільшого понтон.
До речі, реально, якщо там ми бачимо, що спецтехніка раптом виринають якісь показники, це значить, що через день-два буде якесь повідомлення, що десь наші дуже гарно відпрацювали по російських пантонах. Знову ж таки, відпрацювали по пантону, це значить, що не менше було декілька влучань в автоколони, це значить, можливо, декілька кількість танків. Тобто, ну от воно там, в принципі, все корелює. Особливо, якщо там ще накласти на все це кольори, от, і все це, і за цим слідкувати постійно, то, ну от, в принципі, можна зрозуміти, що відбувається на фронті. Ну так от, влітку у нас було 30, 40, 50 одиниць знищеної техніки на день. От, а от уже починаючи з кінця серпня і початку вересня, ми вже в деякі дні доходили ледь не до 100 одиниць знищеної техніки. Офігіти. Звичайно, що в це дуже важко віриться. І, наприклад, от, ну, іноді аналітики з проєкту Oryx, вони дещо скептично ставляться до цих показників, які ставить українська сторона. Мовляв, ну, декілька днів тому, наприклад, було там повідомлення про 44 знищених танки. Ну, дійсно, це якось так виглядає дуже багато. Тобто такий собі підсилений танковий батальйон. Ну, так не буває, особливо за один день. Ну, тим не менше, навіть в цей день виринуло декілька відео з захопленими танками Т-62, ну, хочеш, не хочеш, а це танк. Ну, звичайно. І знову ж таки, якщо навіть подивитися, а які показники видає Oryx, ну, в них так само, вони кожен день додають мінімум 40 одиниць російської техніки, тобто знищеної, захопленої, або там, ну, щось знищене. Денацифікованої. Так, тобто, я ж кажу, мінімум 40. А от, наприклад, потім в такі дуже, через декілька днів після початку цієї нашої Куп'янської операції, після звільнення Ізюма, там в них так само було декілька днів, коли вони говорили про десь більше 100 одиниць техніки, які вони побачили на фотографіях та на відеокамері. Тобто от всі ці дві статистики, одна така офіційна, які, можливо, там не дуже можна вірити, знаєте, там українські ІПСО, там щось намагаються дещо збільшити показники, але, вибачте, от є відеопідтвердження, і ті такі аналітики, вони так само в деякі ці дні виходять на цей показник у 100+. Тобто таке буває. Ну, плюс то також, власне, ну, дивіться, як рахувати техніку? Наприклад, от, чи рахувати оці дрони-камікадзе до знищеної техніки? Ну, звичайно, а як? Ну, от я ж кажу, тобто, в принципі, треба рахувати, розумієте? Тобто, звичайно, що якийсь там російський Mavic знищений, рахувати ніхто, скоріш за все, не буде. Я навіть не знаю, чи повідомляють про таке кудись там вище рівня батальйону, що взагалі була якась така, відпрацювали по Mavic-у. От, але от такі шахіди, ну, так, про це заявляють. Тобто, зараз ще й до цієї статистики додались шахіди. Ну, і так само, наприклад, коли ми говоримо про ту ж таки автомобільну техніку, це ж не значить, що це прямо там знищений КАМАЗ. Це може бути якийсь звичайний російський, можливо, навіть не броньований якийсь ну, автомобіль постачання. Ну так, ну так. Це ж так само техніка, там сидять такі самі солдати, і вони так само денацифікуються, тому якби, ну, в принципі, треба рахувати. Або, наприклад, коли чи рахувати до броньованої техніки тігри. Ну, в принципі, треба ж рахувати. Ну, звісно, ну, бронеавтомобілі, звичайно, так. Да. Ну так, у нас половина української армії їздить на чомусь також так легко броньованому. Так. І якщо росіяни ставлять це як знищену українську техніку, наші легкоброньовані автомобілі, то ми так само ставимо «Тігр» як знищену техніку. Ну, власне, «Oryx» так само все це дає, тобто я думаю, що так само все це дає Генштаб. Інша справа, скажімо так, що цей знищений «Тигр», тобто якщо в нього був кулемет, то це броньована техніка, і це у нас БТРи, ББМи. Або ж це, якщо, наприклад, без кулемету, він просто там від якоїсь розвідки чи щось таке, то його ставить просто до автомобільної техніки. Ну, але це вже такі дрібниці, тому, скажімо так, от легше все-таки рахувати техніку загалом, купою. І от ми, наприклад, зараз бачимо, що у нас така інтенсивність бойових дій, вона приблизно буває в деякі дні в 2-3 рази активніше, ніж в літні місяці. Тобто, от за статистикою, таке виринає. Цікаво. 44 танки за день, ну, скажімо так, звичайно, що я теж не дуже вірю в цей показник, це якось прям дуже багато, от, але у нас зараз така динамічна лінія фронту, і я думаю, що ми ще дуже багатьох, дуже багато відео і дуже багато цих відеофіксацій, ми взагалі їх ще не побачили, пройде декілька днів або тижнів, я думаю, що ми почнемо так само бачити там якісь обгорєлі остови російської техніки, тобто таке так само буде виринати. От, ну, я ж кажу, загалом дуже гарно працюємо, ну, з приводу російської знищеної піхоти. Отут, звичайно, що важко, тому що, окей, наш Генштаб заявляє там про 60 плюс тисяч знищених російських військових. Я черговий раз тебе не можу не спитати, в кожному ефірі питаю, вибач, друже, але і зараз маю спитати. Це реалістичні ж цифри, правда? Я думаю, що в принципі реалістичні.
От. А от я думаю, що в принципі там взагалі зараз і у нас, і у росіян будуть проблеми взагалі з підрахунком того, а які у них реально втрати. Тому що дивіться, якщо будемо брати наш досвід Другої світової війни, то здається, десь на початку 90-х група ще так тоді радянських істориків, вони там написали книгу про те, які були втрати у Радянського Союзу. Там, здається, був так само цей легендарний радянсько-російський історик Махмуд Гарєєв. Да, фальсифікатор. Так, всіма правдами і неправдами вони намагалися якось занизити кількість своїх цих втрат. От, і там, ну так само, якщо так почитати, то в принципі от прямо після війни там співвідношення між загиблими та тими, хто мав офіційний статус зниклі безвісті, були десь, от, ну, можливо, 30% з потім втрат. Вони вважалися одразу після війни ще тільки зниклими безвісті. Про що це говорить? Що це, мабуть, з оцих 60 тисяч про реальний статус знищення росіяни знають тільки, можливо, по 70% з них. Це ти прям дуже оптимістично. Я ж кажу, навіть якщо почитати ту статистику Гареєва, там я ж кажу, ну там все дуже так, знаєте, оцих плюсуємо, оцих віднімаємо, а полонених рахувати, не рахувати, розумієте? Тобто там все так от, ну, дуже важко. От, але я ж кажу, ну от, я думаю, що 1020 з цих 60, вони формально на російському папері вважаються або взятими в полон українцями, або ті, що перейшли самі на сторону українців, або зараз десь там по лісах виконують якісь там спецзавдання. А про їхню реальну смерть вони ще реально не знають. Тому що, наприклад, якщо подивитися, є такі, знаєте, групи ВКонтакті, там де, ну, типа, «Іщу тебя», або «Іщу зниклу людину в ДНР», і от щось таке. І от там кожного дня виходять якісь російські родичі, і вони, значить, допитуються, чи не бачив хтось там того чи іншого мого родича, його там призвали, останні його бачили в березні, ніхто нічого не знає, в часті нам нічого не кажуть. Mm-hmm. Розумієте? Тобто отаке повно і кожен день десятки нових отаких повідомлень. І знову ж таки, це ж тільки маленький айсберг того, що ми бачимо, його, як то кажуть, взагалі маленька частина, тому що це ж, значить, людина, вона ж, значить, вже настільки шукала, де тільки могла, щоб зрештою от в одну з цих груп щось таке написати. От, і там дійсно, тобто там, ну, там така мішанина, там і ДНРівці, і ЛНРівці, і росіяни, і хтось когось кудись призвали, ніхто нікого не бачив, і я ж кажу, і дуже багато людей реально шукають, яких реально востаннє бачили ще в березні. Ну от якось так, тобто, ну от за російською логікою, за російською статистикою, офіційний статус цих людей зниклі безвісті. Це значить, що вони стануть реально героями з російської точки зору цієї війни тільки через 2 роки, коли, значить, зі статусу зниклого безвісті він отримає статус офіційно померлого, і тоді вже тільки потім підуть і ці нагородження, медалі, ордени і оці легендарні російські виплати у там скільки 7 мільйонів рублів плюс. А вони всі отримують? Виплати. Немає історії, що не отримують? От ти це не відслідковуєш? Ну, знаєте, буває різне, тобто там так само треба диференціювати оці російські втрати, тому що є ж, знаєте, от були от на самому початку, особливо були оці російські добровольчі батальйони, барси. Да. Так вони зараз були, вон лимані були ще. Ну, їх зараз стало фізично менше. Ось, тобто на папері вони існують, але от просто реально фізично піхоти там вже менше. А так от, це, знаєте, були такі собі от добровольці, ну такий якийсь третій сорт, ні брак. Оце от ті, хто йшли от в такі барси. Тобто я не розумію людей, які йшли в барси, а не йшли на короткостроковий контракт до російської армії. Тобто, ну, але от, ну, були якісь такі люди, коротше, от вони йшли туди і формально вони вважалися добровольцями. Ну, да. Там була проблема в тому, що частина цих барсів, вони підписували контракт з якимось, з якоюсь військовою частиною від Міністерства оборони, а частина з якоюсь там ще юридична особа при Міністерстві оборони. Тобто, в принципі, чи можна їх вважати взагалі от військовослужбовцями, непонятно. І там, до речі, ми знаходили один такий документ, коли один поранений російський військовослужбовець, точніше, він думав, що він військовослужбовець, а потім він пішов робити собі справку у Севастопольський госпіталь військовий. А там йому офіційно відповіли, що, мовляв, я через те, що ви були там в загоні, там, я не знаю, БАРС-16, так-то, згідно з такою-то постановою, ви не є військовослужбовцем. От, я вас туди не відправляв, да? Ну, от, в принципі, якось так. Тобто, я ж кажу, зараз, звичайно, що заднім числом вони будуть намагатися потім їм якось там все це оформлювати, але от через такий бюрократичний ад їм доведеться все-таки проходити. Так от, такі люди так само були, і от, наприклад, як рахувати оці втрати, взагалі непонятно. Тому що там була така дуже велика, ну, не велика, але, скажімо так,
певна інформаційна тиша з приводу оцих неофіційних військових, скажімо так. Це ми ще навіть не говоримо про ці ЧВК, там всі вагнери. А що з вагнерівцями? От розкажи, будь ласка, дуже цікаво. У них же ж дуже великі втрати насправді. Це головний штурмовий загін російської армії. Що з ним зараз? От як це взагалі? Це якось висвітлюється в російській армії, в російській там медіа і так далі. Дуже цікаво було б послухати. Зараз я просто бачу багато реклами Вагнера, але це вже декілька місяців вона крутиться, тобто набирають будь-кого, я ж кажу, що. Тобто, скажімо так, я думаю, що Вагнер, той, який він був до початку цієї війни, це була якась реальна сила військова, там, силою, можливо, десь як одна бригада військова. От, а те, що зараз від них залишилось, непонятно, що там взагалі залишилося, тому що, камон, вони прийшли вже стільки оновлень, стільки вже було, поприходило нових людей, що, в принципі, непонятно, чи з військової точки зору вони там прям реально круті, чи оті рештки, що від них залишились, те, що вже зараз набирають буквально ледь не на вулиці, чи це реально має якийсь там військовий сенс. Але по вагнерівцям у них там є свої такі. Нещодавно, наприклад, ховали одного дуже крутого вагнерівця. І це, до речі, от про те, що у нас дуже іноді подають таку інформацію, мовляв, що от приватні військові компанії, що вони ж, мовляв, приватні, що Пригожин це якийсь такий, знаєте, тіньовий олігарх, і він собі там щось такий сам робить. Ні, я думаю, що це звичайна російська військова частина, мабуть, вона навіть має якийсь там свій внутрішній номер, от, яка просто виконує завдання для російської держави. От. Тому що, наприклад, дивіться, їм же хтось дає зброю, це все дає держава. Їм передали буквально військовий полігон в Муліна. Тобто це значить, треба було забрати в спецназа ГРУ, передати якісь непонятні конторі. Потім їх десь озброюють. Це значить, так само треба взяти якийсь військовий склад і почати їм раптом передавати військову техніку. Розумієте? Тому я думаю, що в принципі вони можуть всьому світу розказувати про якусь там свою приватність, що там Пригожин це одна з башт Кремля. Я думаю, що Пригожин це і є Кремль, і він там нічого взагалі не вирішує, а вирішує, власне, просто ще одна, наприклад, якщо не Путін особисто, то я думаю, що навіть та ж таки армія так само це вирішує. Тут з тобою не зовсім погоджуся, Антоне, до речі. От зверни увагу на останні події, там з Кадировим, со всіх, з генерал-полковником і так далі. І з тим, що публічно і Кадиров, і цей Пригожин дозволяють собі критикувати Шойгу, причому явно так, що вони збирають. Це як така партія яструбів. І тут питання вже навіть, і мені здається, до речі, це якраз протиармійська історія. Вони хочуть очолити, Кадиров явно хоче очолити Нацгвардію, його шеф, я так розумію, хоче стати замість Герасимова і так далі. Тому це боротьба за владу. Я не знаю, які там це башти, але просто я думаю, що ці ублюдки будуть конкретно згадані, мені так здається, вони будуть просто експлуатувати тему, що вони яструби, що вони будуть воювати правильно, а не як вот эти вот проклятые, значить, тувінці, чи хто там, як вони там, Кужуєтові, чи називають його там генерал. Так. Вони можуть цю тему експлуатувати, але рано чи пізно їм доведеться прийти до військових і попросити в них наступні там танки, амуніцію і все інше. Тому, скажімо так, я думаю, що вони там всі дуже тісно і плідно один з одним кооперують. Тому що, я ж кажу, от нещодавно ховали у Волгограді одного з провідних інструкторів оцього Вагнера. У нього три зірки героя. У нього зірка героя ДНР. Зірка героя їй така. І зірка героя, значить, оцього Вагнера. Там у них якась своя внутрішня медальна така система. І зірка героя Росії. Тобто, прям Блэк Джек зібрав всі карти. Шука і Блэк Джек, да? Шука з Блэк Джеком, да? Це я про цього кажу. Так от, якщо подивитися на його біографію, вона якась така дуже дивна. Спочатку це спецназ, потім він переходить інструктором в ФСБ, в Криму, звичайно, відзначився, потім він був, мабуть, в Україні, потім була Сирія, потім були якісь незрозумілі командіровки, відрядження до Грузії після 2014 року. Щось я не згадую, що там у нас такого було в Грузії після 2014 року, але кудись він на відрядженні їздив. Захоплювати грузинську територію по шматочкам маленьким, як вони там, у них же тактика була там. Але чи треба для цього слати прямо от спецназ ФСБ, такого от спеціаліста, я не знаю. Так от я ж кажу, і прям його ховати приїхав, по-перше, Пригожин, по-друге, приїхав губернатор, прийшла вся оця місцева світа, і преса писала, реально, знаєте, ховали прям героя-героя. Тому я не думаю, що ця компанія реально приватна, я не думаю, що інструктор ФСБ може попрацювати декілька років в ФСБ, а потім раптом захотіти просто так перейти до якоїсь приватної військової компанії. От, розумієте? Тобто ці люди колишніми не бувають, так само як Гіркін. Тому я думаю, що це дуже пов'язані один з одним структури. Можливо, з ФСБ пов'язані. Тобто, можливо, там його там ці спроби наїхати якось на армію. Це, знову ж таки, їхні там місцеві розборки, але все одно я думаю, що це одне велике таке кодло,
І вони там між собою якось розберуться. От. Але ну, так, вже почали, наприклад, так само дуже активно ховати оцих вагнерівців. Ну, бувають такі красиві поховання, бувають, скажімо так, менш красиві, але так само вони починають там фотографувати свої ордени. Там у них є такий ну, чорний хрест цей вагнерівський. Угу. Ну, так само, знову ж таки, я ж кажу, через те, що все-таки ми не можемо чітко сказати, скільки їх було, то, ну, в принципі, я ж кажу, якось там оцифрувати і сказати, що скільки було вагнерівців, сказати важко. І взагалі, в принципі, я ж кажу, Вагнер, ну, це всього лише одна військова якась частина, ну, можливо, розміром у бригаду, можливо, дещо більше. Але я б не дуже перебільшував їх там прямо таке значення на фронті. Найбільші втрати – це отакі звичайні, нудні мотострілки, ВДВ, там, ПДВ, морпехи, от це все. Оцих гине дуже багато, і, до речі, от в останні дні чомусь їх почали привозити якось дуже швидко. Буквально от в кінці вересня знищили і вже прям і ховають, і ордени роздають. Можливо, вони там якось покращили свою логістику, от, але от якісь такі от у мене спостереження, що дуже багато чогось народу було за 26 до 29 вересня, і раптом вже от через тиждень вже їх і довозять там до їхніх віддалених регіонів і починають ховати. Ну що, порадіємо за них. От так, от все таки повертаючись до цього Барсіка, значить, з Барсиками тісно були великі проблеми, тому що значить, ну дивіться, там типовий некролог Барсика, він звучить так: мовляв, там першого числа він подався до Барсика, 10-го числа його знищили, 14-го привезли додому, значить, поховали, і далі починається там якісь біганина за льготами. Ну от нещодавно, наприклад, там на прямій лінії з, ну, господи, як же його звати, губернатором Хакасії, мені здається, якась жінка питала, мовляв, чому нам не видають, як колишньому як вдові добровольця, чому не видають 1 мільйон місцевої підтримки. Там є якісь губернаторські, значить, такі виплати, і от були такі от срачі за ці, значить, виплати. Так от, дійсно, з ними була велика проблема, тому що спочатку, ну, записався, поїхав на фронт, загинув, привезли, поховали, ну, в принципі, і все. Тобто якоїсь такої пафосу навіть в похованнях от з цими добровольцями не було. Звичайно, деякі навіть з цих добровольців, вони ж, ну, там дуже багато колишніх людей. Тобто це колишні люди, там або стоїть такі поліції, міліції, ну, ФСБшників там не було, але, наприклад, навіть колишні військові, там, знаєте, всякі відставні полковники, от їм не сиділося вдома і от захотіли згадати молодість. Таких ховають, звичайно, дещо пафосніше. А якщо це людина без якогось особливого такого військового бекграунду, то от відслідити якось таку втрату взагалі було неможливо фактично. Тобто якщо родичі не напишуть, якщо там десь щось у них немає якогось там знайомого, хто щось там про нього організує, то в принципі без шансів. І от таких от тіньових втрат російських, ну це, я думаю, так десятки тисяч, про які ми, може, навіть дійсно взагалі ніколи не дізнаємось. Так от, все-таки російська влада, вона вирішила, що треба якось цих людей відзначати. От дуже цікава новина, я вибачаю за російську мову, але от я думаю, тобі, Антоне, теж буде цікаво послухати. Отже, вибачте, ну це просто з Росії, тому я російською. Отже, прокуратура Пензенской області признала рішення о возбуждении дела по уклонению от мобілізації незаконним. Подозреваемый получил право на реабілітацію, включая компенсацію причиненного 48-часовим задержанням. Як тобі така новина, пане Антоне? Ну, в принципі, треба, якщо вже копіювати Радянський Союз, то треба спочатку розстріляти. А потім, так, реабілітувати, так? Тут якось у них нелогічно, так. Але сам факт, тобі не здається, що це може стати таким собі прецедентом? Тобто, камон, виходить, я взагалі не розумію, у них же війна не оголошена, немає воєнного стану. Тобто, грубо кажучи, за те, що ти не отримуєш повістку, то по великому рахунку у тебе там штраф заплатить. Ніхіра, от я не розумію, чому вони як барани в армію йдуть? Ну, знаєте, я так само думав, що вони особливо не будуть ганятися з цими уклоністами. Але, наприклад, вчора вже там були якісь відео, коли якось там в якесь село приїхало ледь не ФСБ витягати з якогось сарая якогось звичайного місцевого мужика, що навіть всі місцеві дещо здивувалися. Вони навіть ніколи останні бачили ще міліцію, а тут приїхало ледь не ФСБ, якийсь там БТР НАБУ приїхав забирати російського військового. Ну, я ж кажу, ну, у них бувають, як там казав Ільфа Петров, перегиби на містах. Ну, от я думаю, це от не без того, але це нам на руку, знову ж таки. Чим більше жесті, тим краще. Ну, це просто прекрасно. Мені подобається, дай Бог, це теж допоможе їм. Ну, до речі, про це буде наступне якраз таки теж в тому числі питання. Але зараз давай те, що я тебе перебив, пробач. От про те, як саме Русня зараз почала от цю історію, так би мовити, меморіалізувати нові тенденції, так би мовити. Ну так, так от у нас на початку серпня пішла нова тенденція. Це коли вже почали заднім числом виписувати медаль за отвагу тим, хто був добровольцем. Угу. Тобто ці барсики,
іноді навіть ті, хто підписував короткострокові контракти, там же ж є така, знаєте, ну така собі військова табель оранга. Тобто, якщо ти військовий і загинув, то ти отримуєш орден мужества посмертно. Ну, понятно, орден він важить ну, дещо більше. Якщо ти доброволець, то все-таки треба хоч якось відзначити, і тоді виписують оцю медаль за отвагу, так само посмертно. Ну, ну за медалями за отвагу слідкувати дещо складніше, тому що все-таки цю медаль так само дають звичайно військовим, просто за звитягу, і там ну, якось по номерах пробити, про що йде мова, там, про скільки ми можемо говорити тисяч, там дещо важче, плюс там дещо маленький. Ну, скажімо так, орден, це все-таки не та, медаль, це все-таки не так пафосно, тому її фотографують рідше. От, але от вже пішли такі перші нагородження. От, потім у нас стався вересень. Ну, дуже важкий у нас був вересень. Особливо у нас було дуже важке 1 вересня, це було, здається, четвер, потім п'ятниця, друге, і потім субота, неділя. Там у них всі свята починають об'єднуватися в одне велике військове свято. 1 вересня перетікає, здається, 4 вересня, це у них день боротьби з тероризмом. Угу. І такий день у них так само є. І, звичайно, що, а що ще робити? Вони вирішили всі свої школи обліпити цими меморіальними дошками. І всі ці перші лінійки, вони перетворилися в меморіальне відкриття тої чи іншої дошки. Там були деякі школи, де було по 5 дошок зараз відкривалося. Це просто, я ж кажу, якийсь некрополь, а не школи. Це просто жах. От. І ну, це реально вже поступово починає набувати такого масового характеру. Хоча тут так само треба відзначити, що ми отримаємо про це інформацію ну, от, здебільшого з якихось маленьких поселень, з якихось маленьких міст. Тобто я от дуже рідко бачив, коли б якусь таку дуже пафосну меморіальну дошку відкривали в якійсь московській школі. Тобто от московські чиновники, вони взагалі не пишуть про якісь там свої втрати. Давайте так, от десь, ну от, якщо ми візьмемо, наприклад, чому ми думаємо, що на цій війні гине дуже багато дагестанців? Ну, чому? Тому що дагестанці живуть собі там своїм аулом, там в якомусь аулі. Всі... Брат, слушай, зачем обіжаєш? Да, ми Дербент живемо нормально, е? Ти що, совсем охренел? Какой аул, е? Ми живемо Дербент. Нормальний город большой, що відео не видел, е? Павлушки, блин, е? Хахли проклятий, блин. Що ти врёшь, собака? Проклята. Ну, метра нема, тому да. не місто. Ага. Так от, я ж кажу, все-таки там от все-таки люди живуть, ну такою, знаєте, от більш на землі, як то кажуть, всі там в селі носять так чи інакше одне прізвище. І якщо, наприклад, в село приїжджає гроб з російським військовим, і його місцева влада, яка так само носить такі самі прізвища, якщо його не відзначать, то, ну, знаєте, це починається, типу, ти що, мене обіжаєш, да? Тобто там не відзначити втрату, це буде, ну, вибачте, не по поняття. Тому там дуже серйозно ставляться от реально до вшанування кожного свого загиблого, тому що це представник там якогось роду, тейпу, чи як воно у них там називається. Тому нам, оцуто статистично, нам так от виглядає, що начебто там в Дагестані гине така велика кількість народу, а там в якійсь Саратовській області – ні. Або, наприклад, там прямо з Москви взагалі ледь не жодного трупа нема. Насправді просто жоден московський чиновник, який ну, в звичайному міській житті займається розподілом мільярдів там, своїх доларів, він не буде спускатися до такого рівня, щоб приїхати там, в якусь школу, десь щось відкрити, там, вшанувати там, чергового якогось рядового, який просто не встиг втікти від російської армії. От. А от в Дагестані так не вийде, тому що в Дагестані, якщо ти голова району, то в тебе значить, заступник буде мати таке саме прізвище, як загиблий. І, ну, понімаєте, да? Тобто треба відзначати. І там, отам, звичайно, там просто такий культ смерті, там культ відзначення цього. Здається, десь всередині серпня я знайшов такий дуже цікавий. Там, от іноді буває, знаєте, от так само, от деякі чиновники, вони прямо от вирішують на цій темі зробити якомога більше піару. І там і починається, і парту героя відкривають, і сквер пам'яті. І там, я не знаю, вулиці, звичайно, змінюють назви. Тобто там асфальту нема, але от вулиці змінили назву і отримала тепер назву героя. Угу. І там є такий у них в Дагестані, як він називається, Табасаранський район. Ніколи не чув, що таке існує. Коротше, така низка якихось аулів, десь там розкидані поміж горами. В ньому живе десь 50 тисяч людей, розкидані по різних, навіть не селах, а селищах. Угу. Так от там у 18 місцевих школах, ну, в принципі, вже навіть можна сказати, що це дуже багато на 50 тисяч, 18 шкіл, це прям... Дофіга. Ого. Да, в принципі, так. Так от, на таку маленьку кількість, в принципі, ну, на таку кількість шкіл вони відкрили 34 меморіальні дошки.
Ну, це був це радує, це початок радує. серпня. Я ж кажу, це прям дуже радує, розумієте? І звичайно, що в такому районі, коли на такий маленький район, в кожній школі є один-два своїх випускника колишніх, які так чи інакше були знищені в Україні, розумієте? Не відзначити не можна, тому що люди не поймуть. Розумієте? Або, наприклад, так само якісь там прикордонні села біля України, там, здається, була Брянська область, і там от реально, там в селі ледь не половина чиновників носить якесь таке, ну, колишнє українське прізвище там, ну, якесь, наприклад, Ну, Павленко. І от там, значить, два представники цього прізвища так само приїхали грузом 200 з України. Ну, і звичайно, що всі ці родичі, так чи інакше, вони там носяться, вони там відкривають меморіальні дошки, там роблять якісь там вечори пам'яті і все інше, тобто тому що для них для це ще має якийсь персональний зв'язок. А тепер просто уявіть собі, що ви московський чиновник, під вашим керівництвом, вибачте, вся ця московська агломерація, 15 мільйонів людей загалом. Хто там, де, хто загинув, це вас взагалі не калишить, тому що ну, у вас є дуже багато інших проблем. Тому от в великих містах про це взагалі не пишуть. Іноді там можуть виринати якісь такі поодинокі новини. Ну, наприклад, я точно пам'ятаю, що була така московська втрата, значить, але там зацініть просто рівень. Значить, там хлопчик, він вчився у військовій академії Мечникова, так. Військовій медицинській академії, ну, здається, Мечникова. Значить, і він поїхав вже лейтенантом на фронт. Він забирав, значить, поранених, потім в їхній «Тігр» влучила українська ракета, всі загинули. Звичайно, що потім цей знищений «Тігр» буде виринати як броньована російська техніка, яка знищена. Так от, про нього зробили репортаж на місцевому московському каналі, там у кожного району є свій канал, і от там якісь там «Митіші-24», умовно кажучи, зробили там про нього репортаж. Але ж хлопчик так само непростий, тому що, ну дивіться, майбутній офіцер, ну, тобто вже офіцер, пафосна московська академія, значить, папа полковник у відставці, от. А мама у нього так само, там якийсь, здається, військовий медик чи от щось таке. Тобто, ну от розумієте, да, рівень втрат. Тобто, от про таку втрату ми дізналися. От. А про звичайного якогось там рядового Ваньку із Москви, який живе там собі в якійсь там 16-й поверхівці на 13-му поверсі, писати ніхто не буде і, в принципі, навіть і дошку вішати не будуть. От, тому я ж кажу, я знаю, що у нас, наприклад, іноді ну, люблять розганяти українське ІПСО, що, мовляв, там, ми, там, Путін знищує малі народи Росії. Насправді гинуть там всі народи, просто от, про ці малі народи, тому що вони живуть якось так все-таки ну, родоплемінними своїми значить, якимось аулами. Ми дізнаємося просто суто інформаційно дещо більше, ніж про Москву, де всі живуть в одній великій там багатоповерхівці. Слухай, ну я тобі скажу, що тут, Антоне, треба сказати, що давай так, от з точки зору навіть інформаційних історій, на я, звичайно, абсолютно не вірю ні в які бунти малих народів в Росії, поки там, скажімо так, елітки цих народів і керівництво, ну, поки зберігається керованість країною, ніяких там не буде ні ідентичностей, це все чуш собача. Я вже втомлююся повторювати і повторю ще раз. Насправді, для того, що, ну, наша бажана мета, щоб в Росії була громадянська війна, це очевидно. Нам треба, щоб вони один одного почали вбивати і забули між тим увлекательним заняттям, так мовити, про нас. Але я впевнений, що це розпочнеться зовсім не з якихось там, коли який-небудь народ вєпсов згадає, що, кстати, Путін теж вєпс, да, що значить, от, власне кажучи, ми там, типа, от якісь там уграфіни. Це все чуш собача, ніхто там нічого не згадає, але от, я впевнений, що там насправді переможе нормальна побутова просто ненависть одне до одного. О, блін, от ці срани, блін, кавказці, а тут срани ці, коротше, борщі, о, ці ублюдки в Москві все пожрали, тра-та-та. От це ідеальний варіант. Тому я тобі скажу, що, чесно, ні, ну воно, звісно, треба вип'ячувати, що там бурятів, якутів убивають. Ну, чесно кажучи, ці буряти, якути вже настільки деградували, що ну, чим вони відрізняються від звичайної русні? Да нічим, вони самі русня є. От мені так здається, якщо так, чесно. Так, ну так, це і є пасконний російський народ. Так, це він. Ісконно. Просто люди ніяк не можуть зрозуміти, що більшість цих малих народів, вони насправді в колонізації знаходяться вже по 400-500 років. І вибачте, давайте згадаємо, вибачте, це так маленьке отвлечення, це далі з паном Антоном далі поговоримо. От давайте ми згадаємо, друзі, про Ірландію, да? Яка на початок 20-го століття фактично вже ну, майже втратила власну мову, майже втратила взагалі, навіть етнос ірландський майже втратила. І потім Ірландію перепридумали, по суті, люди в університетських аудиторіях в Америці, розумієте, в багатьох моментах. Ті ірландці, там, нащадки тих, хто втік свого часу з Ірландії. Так, вибачте, там хоч Америка була, тому вийшло. А от що стосується, вибачте, каких-нібудь бурятів, ну,
про яку інтелігенцію бурятську можна говорити? Якусь одного чувака знайшли, який там возять по всіх конференціях і заявляють, що він там спасе і допоможе нам розвалити Росію всередині. Чесно, я відмовляюсь розуміти цю історію, окрім як там деякі наші, от, до речі, наскільки ти погоджуєшся з цією точкою зору, як мені апологети цієї теорії кажуть, ну от коли Росія розвалиться, ми ж маємо розуміти, з ким ми, значить, матимемо справу там далі. Тобі взагалі ця концепція якось близька чи ні? Ну от мені от твоя думка дуже цікава. Ну дивіться, не маємо, тому що мені взагалі здається, що це будуть взагалі не наші проблеми, і нам до тої Бурятії треба буде там доїхати, переїхати там 5-6 кордонів. І оце наша мета, щоб їх можливо навіть було більше, ніж 5-6. І в принципі, от ну що Уругвай, що Бурятія, в принципі, Уругвай навіть набагато цікавіший, тому що ну ми навіть не знаємо, де це, що це. У нас футболісти з Уругвай в Динамо Київ грали, чо? Я знаю. А хто у нас тільки не грав? Це так. Да. Болюче питання. Ну ладно, про футбол не будемо. не треба. Добре, ще одне питання хотів тебе здати. Знаю, що ну, мені просто дуже цікаво, просто щоб люди взагалі розуміли, що таке асінт-аналіз. Я постійно про це прошу розказати. От дивись, знаю, що у вас є один дуже крутий новий проєкт, база даних всіх російських військових формувань, які воюють в Україні 2014 року. Це перше питання. А друге питання. От розкажи, будь ласка, про якісь найбільш такі круті твої чи там вашого колективу, тож як там тобі самому хочеться, осінт операції от за ці в цей час широкомасштабного вторгнення. Ну, про деякі операції ми будемо говорити після. Безумовно. Про які можна? Ну, от загалом, я про, можливо, про деякі ідеї для майбутніх статей, так дещо накидаю інформацію. Ну, окей, давай так. Так у нас дійсно відкрився оцей новий розділ, точніше ми його просто оновили, про російську армію. От там, де ми просто зібрали всі російські військові частини, від назви до хто ними керує, де вони стоять. Тобто, ну, знаєте, така собі от Вікіпедія по російській армії. От, тому що от мене таке іноді відчуття, що у нас багато журналістів, вони взагалі не дуже розуміють, що таке армія, скільки людей там в батальйоні якомусь. Це не враження, ти можеш бути впевненим на 400%, що так воно і є. Ну так, тому що я ж кажу, от, наприклад, нещодавно, пам'ятаєте, як ми брали Лиман, і там хтось пише, мовляв, там в оточення потрапила 20-та російська армія. Я не знаю, ну хто це, ну про що це мова, розумієте? Тобто якогось такого розуміння, хто там чим є Росгвардія, скільки є там спецназів в російській армії, там СОБР, чи там це Росгвардія, чи це армія. Тобто такого розуміння от немає, і тому я ж кажу, іноді треба от ледь не просто навіть показати, який шеврон у тої чи іншої частини. Все це зібрати докупи, показати, щоб, знаєте, щоб людина, будь-яка людина одразу могла сказати, там, що військова частина 27777 це там-то, до неї відносяться ті чи інші військові, і одразу можна було так пробити. Ну, тобто для пошуку інформації це, звісно, просто дуже круто, плюс ми дуже любимо все систематизувати, і плюс, ну, ми ж працюємо з цими військовими частинами вже котрий рік, тобто нічого там, для нас вже нічого нового нема, там, розбуди будь-якого осінтера, він тобі вже там, як собака Павлова, може сказати, що там 90-600 – це назва 15-ї окремої російської бригади в місті Самара. Mm-hmm. Я ж кажу, ну тепер треба так само, щоб це почали дуже швидко розуміти журналісти, користуватися цією інформацією, щоб у таких от ляпів про те, що, мовляв, Ліман, оточення, 20-та армія, потім раптом пишуть про те, що там всього в цьому оточенні 5 тисяч, тобто ну так або армія, або 5 тисяч. Ну да. Кажу, що треба це співставляти. А потім, коли виявляється, що в цьому оточенні опинилося не 5 тисяч і не армія, і не все так просто, і навіть оце оточити, то що оточили, це так само не все так просто. І потім починається зрада, мов, о, всього 500 полонених, а ми ж там цілу армію хотіли знищити. Зрада, розумієте? Тобто от навіть для такої інформації треба, щоб люди мали якесь одне місце, де вони могли б всю цю інформацію бачити. Плюс навіть по тим таким шевронам, тому що, знову ж таки, от ви говорите про осінт. Ну от ви бачите, наприклад, якогось російського військового, він там сфотографований цією чорною смужкою, значить, на фотографії, і одразу треба дивитися, що за шеврон, який рід військ. Можливо, там він якось там повернув якось плече, можна, в принципі, по шеврону побачити, ага, там, можливо, мотострілок, хоча отут от щось непонятно що, відкриваєш, заходиш, дивишся, ага, можливо це, потім, де він жив,
Ну, ховають там в Тамбові, а потім дивишся там на його особистий профіль, і у нього там дуже багато друзів, наприклад, з Самари. І ти вже знаєш, ага, ну в Самарі є от така частина, сяка частина. Вже так приблизно починаєш розуміти, звідки він. Потім дивишся, ага, в нього є багато друзів, які раптом служать саме от в такій самарській військовій частині. Ну, от інформація вже і співставлена, і от вже, в принципі, можна зрозуміти, що і як. Ну, от це, от, власне, що таке OSINT. Ну, от з того, що ми нещодавно змогли нарити, знову ж таки, от якщо говорити про ті ж такі меморіальні дошки і про нашу роботу з 2014 року, то, здається, це було десь, ну, так само, там, 1 вересня прийшло російське, і раптом в якимось, в Липецькій області, в якомусь там задрипаному селі, в місцевому ліцеї відкривають меморіальну дошку. Я вам скажу чесно, я просто так автоматично все це відкрив, прочитав, подумав, потім я щось думаю, а що це в нього якась дивна дата смерті? А дата смерті в нього стоїть 7 серпня 2014 року. Цікаво. От, і я ж кажу, і мабуть, місцеві чиновники вже зрозуміли, вже так подумали, що про це вже можна говорити. І вони починають на повному серйозі ховати російського офіційного військового. Він був розвідник, снайпер цього бригади спецназа ГРУ з міста Тамбов. І вони їх ховають, і, в принципі, вони то особливу інформацію то навіть не приховують. Вони кажуть, що дійсно наш хлопчик вчився у нас тут, потім пішов в армію, потім він став спецназовцем ГРУшним, потім влітку 2014 року їх перекидають в Ростовську область, звідки вони заходять на територію України, і 7 серпня 2014 року там десь його наші знищили. Розумієте? Тобто от до початку активної фази війни 24-го лютого вони про це не казали, хоча всі чудово розуміли, що росіяни на війні були. А тут вони вже навіть починають їх вшановувати отакими першими офіційними дошками. Я ж кажу, і коли про це пише там навіть телеграм-канал начальника місцевого району від Єдиної Росії, тобто, ну, значить, вже можна говорити. Це, ну, знаєте, те, про що так довго говорив інформ напалом, воно поступово починає отак от виринати. А знову ж таки, і так само ця дата, дивіться, от 7 серпня, тобто це значить приблизно за 2-3 тижні до того, як почалась Іловайська операція, точніше, її активна фаза. Тому що, дивіться, всі ці роки, ну, так як казав типовий росіянин, він казав, мовляв, ну, ми там заходили, але тільки в 2-3 конкретних епізоди ми заходили, а так, в принципі... Ми на війну не прийшли, да. Ми там особливо на війні не брали участі, це там якісь гіві матароби. І тут виявляється, що, значить, ще на початку серпня спецназ ГРУ собі десь там шарився на Донбасі, і вже в них були там якісь втрати, розумієте? І це навіть оцей розповіді навіть про Іловайськ, це дещо змінює, тому що у нас існує так само такий міф в країні, що, мовляв, от дуже активно росіяни зайшли саме 24-го, тоді серпня 2014 року, Іловайськ, і потім там починається Іловайська трагедія, і от і так ці наративи. Так, насправді, я ж кажу, що заходили і раніше, і втрати були набагато раніше, розумієте? І просто от зараз про це вже можна дуже офіційно говорити. Плюс, знову ж таки, якщо ми говоримо про OSINT роботу, звичайно, що треба дуже багато читати російською мовою, треба прослухати 60 тисяч разів пісню групи «Шаман» «Станім». О, господи, значить, дійсно, є у них така, значить, це такий новий марш Мендельсона російський, значить, чи як що, це Мендельсона, ага. Так, значить, там вони, ну, роблять такі собі маленькі ролики, потім беруть цю пафосну пісню від їхнього там репера чи щось таке. «Шаман» називається він, і в нього є пісня «Встанім». І оце вони ліплять на кожного загиблого. І от реально, от в мене таке вже внутрішнє відчуття, що я вже, мені треба її ставити на рінгтон, на мобільний телефон, розумієте? Тому що я її особисто прослухав вже от ці самі 60 тисяч разів, про які казав наш Генштаб про кількість російських знищених військових. Тому що реально вони ліплять цю пісню на все. Так от, я ж кажу, доводиться багато читати, дуже багато читати коментарів. Дуже, ну, знову ж таки, тут так само вже за оці роки випрацювався якийсь такий метод, що конкретно читати, де можна було б знайти інформацію. Ну, вже з'являється щось таке, щось на кшталт чуйки. Тобто вже от у всі коментарі не полізу, у всі групи не полізу, але вже приблизно розумієш, де що можна як знайти. Розумієте? Ну, це приходить з досвідом, звичайно, що ми на цій війні вже 9-й рік, тому досвіду у нас вистачає, тому ми можемо іноді знаходити інформацію швидше набагато, ніж там якісь західні ЗМІ, і набагато швидше, звичайно, ніж будь-які росіяни. Ти тому, знаєш, до речі, вибач, на секунду переб'ю, це дуже смішно, коли от я бачу, зараз почали тягати наші розумні журналісти новину про те, що скільки там, 400 російських танків захоплено, тра-та-та. Виявляється, це просто передня сторінка, люди навіть просто, мова йде про зараз. Люди просто лінуються зайти на Орікс,
кликнути і подивитися загальну цифру і зрозуміти, що там насправді набагато більша цифра. І такі, оп, ну от, власне, так найчастіше і працює, наприклад, люди, які там, ну, не знаю. От при всій повазі, іноді мені здається, що наша там якась британська розвідка чи інститут вивчення війни, от, на які у нас дуже люблять посилатися. Ні, я нічого не маю проти, дякую їм дуже за те, що вони пишуть якісь речі, але, ну, камон, от вам і інформація для британської розвідки. Ну, може, я помиляюсь, звичайно, звісно. Ну, таке. Ви знаєте, от мене так... В мене є так само таке відчуття, що от у нас новини приходять від Інституту вивчення війни, від британської розвідки, від ще там якихось дуже пафосних газет. Просто у нас є якісь така, ну низькопоклонство. Дуже, ну, от, якщо написано не кирилицею, то це вже значить прямо джерело. Тому що дивіться, от, наприклад, ця новина про цього спецназівця ГРУ. Ви що, думаєте, що цю новину підхопили українські ЗМІ? Ні, це взагалі особливо нікого не цікавило. Тобто, ну, я там себе поставив, люди полайкали, покоментували, порепостили, ну, в принципі, і все. Ну, потім, звичайно, там п'ятий канал, наприклад, підхопив такий. А от, наприклад, там якісь українські правди, вони краще там два рази на день прокоментують щось від Інституту вивчення війни. Хоча, якщо я читаю, наприклад, оці звіти Інституту вивчення війни, то я просто, знаєте, у мене таке дежавю, тому що я думаю, блін, так це ж я вчитав вчора в коментарях в нашому українському твіттері, вибачайте, там, де там два якихось там дослідника російського цього війська просто там щось коментували. Потім, звичайно, що ці британці так само сидять, вони там користуються функцією перекладу в Твіттері. І потім так день посидів в українському Твіттері, а на наступний день вже можна робити звіт британської розвідки, розумієте, і щось там розказувати. Там передивився всі відео, які повикладали, і на наступний день у нас виходить такий стейтмент від британської розвідки. Наші потім його, значить, перекладають, а я це читаю, думаю, ну, камон. Це було у нас зрозуміло, що там декілька днів тому, і в принципі, якщо людина б цікавилася цією темою, або якби журналіст зробив би хоч якісь випалки в український твіттер, там все це почитав, то там все це вже було, як казав Кучма. Да. Тому, ну, це що стосується асінту, розумієте? Ну, я ж кажу, ну, от, знову ж таки, це треба дійсно дуже багато читати, дуже багато, але знати, де читати і знати, що читати. От, тому що, наприклад, от, ну, звичайно, багато відео. Тобто зараз вони викладають багато відео, тобто треба зараз мати такий хист, прослуховувати всі ці російські відео на швидкості там 2.0 і по два відео паралельно. Розумієте? Тоді можна, в принципі, так зрозуміти, там, де кого поховали, де що сталося, можливо, там десь хтось щось з дуру ляпнеть. Таке так само в росіян буває. Наприклад, там нещодавно росіяни записали свій фільм про російські втрати. Ну, прийшли до родини російського військового, він бурят, танкіст. Ну, все понятно. Класичний варіант, скажімо так. І тут раптом його мамаша бере і починає розказувати, що, мовляв, а наш-то вже, виявляється, другий раз пішов в Україну. Тому що вперше він пішов ще в 14-му році у вересні. Танкіст, да, все співпало. І він був в Дебальцево. Я так думаю, ну, все понятно. Тобто наш класичний варіант. Тобто зараз так само, я ж кажу, це вже, вони вже можуть про це говорити. Ну, по-перше, його знищено, в принципі, вже реально про це можна говорити. А по-друге, я ж кажу, що це от їх якось не дивує, що вони вже ж, так ви ж тоді так само воювали. Розумієте? О, тобто, ну, от, я ж кажу, вже прийшов, мабуть, той час, коли, в принципі, вже можна говорити росіянам ледь не про все. І, ну, знову ж таки, їм же гірше, тим більше будуть репарації від них, тому що нікуди вони не дінуться. Зрозумів. Ну, насправді, тут дуже багато є ще там різних от питань. Не знаю, наскільки, звісно, широкому загалу все це цікаво, але, ну, мені, наприклад, безумно цікаво ці такі речі слухати, тому що, дійсно, я нагадую, не втомлююсь нагадувати під час кожної нашої бесіди з паном Антоном Павлушком, що, насправді, от, я думаю, ми всі любимо фільми про Джеймса Бонда. Ну, я особливо люблю, звісно, з Деніелом Крейгом і так далі. Це для мене велика трагедія, що Деніела Крейга більше не буде в цьому фільмі. Але я до чого веду. Друзі, це красивий фільм, а в реальності десь 98-99% інформації, навіть розвідки, беруть отак, як зараз вам пояснює Антон Павлушко. От сидять такі, от, як Антон Павлушко, і шерстять інтернет. І насправді це дуже ефективний спосіб розуміти, що відбувається. І повірте, дуже часто, це реально хороша інформація, така якісна, яка потрібна. Тому я думаю, що за асінтом майбутнє, тим більше, ну, як ви розумієте, Антон далеко не про це розповідає публічно, як вони працюють. Плюс, ну, якщо ми беремо там вже всякий там рівень спецслужб, то там вже все-таки є певні доступи до певних баз даних, наприклад, злами, ну, і так далі. Ми не будемо зараз про це говорити, але просто, щоб ви
зрозуміли. Ну, власне, дякую тобі дуже, пане Антоне, за те, що ти знайшов час про все це розповісти. Обіцяю, що ми тебе будемо обов'язково долучати до розмов ще, тому що дійсно це дуже цікаво, і люди мають розуміти, звідки беруться всі ці цифри, картинки і все решта. Це от такі от люди, як Антон, власне, і роблять. Отже, Антон Павлушко, провідний аналітик мережі InformNapalm. Підписуйтесь на його сторінку, підписуйтесь на сторінки InformNapalm для того, щоб дійсно бути в курсі, що відбувається на війні. Вам дякую за увагу. Мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось. І найголовніше, друзі, вірте в Збройні Сили України, тому що саме вони роблять ту роботу, яку потім, так би мовити, можуть дуже цікаво розслідувати такі люди, як Антон Павлушко, і дізнаються про те, який же черговий забаранений російський солдафончик нарешті упокоївся, або навіть і не упокоївся, в родючому українському або бідному російському чорноземі.